Двір на вулиці Старокостянтинівське шосе. Саме тут зранку знайшли собак, що бились у конвульсіях. Очевидці події кажуть, намагались врятувати бідолах. Сьогодні утром вторая собака з нами погуляв в парку з утра, прийшов домой, все, тут лежав, ми їх кормим. Нічого не відбувалося. Вдруг пена з рта, конвульсії, бігає, пищить, кричить, тобто внутрі, видать, все горить, я не знаю. Просто на глазах у всіх людей, хто йшов на роботу, хто уходив, це все на глазах відбувалося. Якщо одного пса все ж вдалося рятувати, іншого до лікарні не довезли. Тутешні мешканці кажуть, за два дні два випадки отруєння собак. Хтось живе тут, це не спецкомунтранс, це вряд ли, тому що собаки стерилізовані. Вони знаходяться на балансі в спецкомунтрансі, їх, звісно, не на учеті. Ми за ними дивимося, ми їх кормимо, вони нікого не трогають. Діти з ними всі з удовольствием грали. Ні одна мама, ніхто їх тут з площадки не гнав ніколи в житті. Вони собі тут лежали тихонечко. На місце події прибула патрульна поліція. Та все, що вони могли зробити – викликати відповідну службу. Прибувши на місце події та поспілкувавшись із мешканцями даного будинку, встановили, що невідомі особи отруїли двох собак. Нами було прийнято рішення викликати відповідну організацію благодійну, яка дуже швидко приїхала, відреагувала. Люди налякані, адже через отруту можуть постраждати і домашні чотирилапі, і діти, яких, до слова, у дворі чимало. Та й моральна складова такого безчинства не менш важлива. Як і пані Марина, Ольга одну із собак забрала додому. Боїться, що до завтрашнього дня отрутять і врятованого пса. Десь тиждень назад хтось підкинув, вона каліка, перебита в неї нога задня. І так само прибилась до тих двох собак. Ну так, як за останні два дні в нас потравили двох собак, і лишилось тільки дві собаки. Причому вони маленькі, тільки 5 місяців. І ми вирішили, одна дівчинка взяла собі, і я собі вирішила забрати. Загалом шанси на порятунок отруєної собаки є. Проте вони доволі мізерні, розповідає ветеринар Василь Вов. Тож, якщо ви запідозрили, що тварина отруєна, їй необхідно надати першу допомогу. Звичайно, дзвонять тут знайомі ветеринарами, вони консультують. Отак от. Ну, перший антидот – це вітамін B6 в больших дозах. В звичайній медичній аптеці без рецепту. За словами Василя Вовка, до ветлікарні доволі часто привозять тварин. І запевняє, допоки люди не змінять своє ставлення до таких випадків, отруєння тварин продовжиться. Хотілося б, щоб суспільство, люди в місті і так далі, зайняли більш чітку позицію на цю тему. Щоб це люди, які це вот роблять, це не обов'язково якісь маргінали. Ці люди ходять серед нас, їздять іноді на хороших автомобілях і так далі. Це пережитки такої середньої ментальності. Це кримінальне преступлення. І люди повинні до цього відноситися як до кримінального преступлення. Захисники тварин та волонтери тим часом дуже стурбовані, адже випадки отруєння собак не одиничні. Тому й намагаються власними силами, а також у співпраці з патрульною поліцією, знайти так званих догхантерів і притягнути їх до відповідальності. На даний момент ми працюємо з поліцією. От відомі, ну, вже багато імен догхантерів. Тобто на даний момент ведеться слідство. Стараємось проводити роботу з дітьми, з дорослими, тобто пояснюємо це. Варто зазначити, що за жорстоке поводження з тваринами Кримінальний кодекс України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі. Щодо сьогоднішнього інциденту, то у відділку поліції зареєстрували заяву. В правоохоронців є 24 години для того, щоб вирішити, чи є в цих матеріалах ознаки кримінального правопорушення. Якщо вони є, то відомості будуть занесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поки що дана заява зареєстрована в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень від громадян, і вона буде розглядатись правоохоронцями в будь-якому випадку, якщо є там ознаки кримінального злочину, чи якщо немає. А поки що врятовані собаки шукають собі новий притулок. Серед умов – найголовніша – хороше ставлення до братів наших менших. Дуже хочу її пристроїти в хороші руки, але вона трошки має ваду в задню лапку. Вона б ходити, я вже лікування беру на себе, я її вже зараз лікую. Але хочеться пристроїти в хороші руки і не викидати її на вулицю. Ми іщемо, звісно, людей, хто би мог її взяти. Тобто собака стерилізована, їй год примерно. А цій маленькій їй 5 місяців, але ми її теж готові стерилізувати за свої гроші, ми готові допомагати питанням, гроші, тільки щоб їй знайти новий дім. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.